В області зафіксовано 814 випадків захворювання коронавірусом. Понад 80% пацієнтів перебувають на амбулаторному лікуванні. У них легка безсимптомна форма. Летальних випадків у нас всього 14. Одужали за минулу добу 16 осіб. А це в два рази більше, ніж нових випадків. Всього ж двічі негативний тест на коронавірус отримало 115 осіб. Проте бути насторожі все ж варто. Епідемічна ситуація захворюваності на коронавірусну хворобу COVID-19 залишається ще не стійкою. Одеська область займає 14-те рейтингове місце в Україні по кількості зареєстрованих випадків COVID-19. Більшість районів нашого регіону можуть переходити на адаптивний карантин, окрім Подільського району. Тут найвища кількість хворих на COVID-19. Так, зараз буде дозволено проведення ЗНО та вступних випробувань. Звичайно, із дотриманням всіх заходів безпеки. І ще про приємне. Незабаром зможуть відкритись дитсадки, однак при певних умовах. В першу чергу групи будуть відкривати для батьків, які працюють. До закладу дозволятиметься приймати дітей, які не мають симптоми вірусної інфекції та мають довідку від сімейного лікаря про епідеміологічне оточення дитини. Якщо протягом тижня епідситуація буде стабільною, то залізничне сполучення буде відкрито з 1 червня. Однак поновлення транспорту можливе тільки при умовах використання засобів захисту. Послаблення карантинних заходів не означає відміну маскового режиму, дотримання соціальної дистанції, застосування дезінфекційних і антисептичних засобів та інших профілактичних заходів. У разі того, якщо епідеміологічна ситуація буде погіршуватись, уряд знову запровадить додаткові обмеження. Тому нам слід не втрачати пильності і дотримуватись всіх обмежувальних заходів, аби якнайшвидше повернутись до нормального звичного життя.